Непереможний вітер в ефірі. Ми продовжуємо свою роботу і зараз говоримо про один з найважливіших, ну не найважливіших, можливо, але один з важливих фронтів війни – це інформаційний. Про гігієну інформації під час війни говоримо з Іриною Ткаченко, керівницею агенції сталого розвитку «Хмарочос». Вітаю, Іра, і дякую, що прийшла. Доброго дня. Дякую за запрошення. Скажи, будь ласка, нам, а з якими найбільш... Так буває, але Пишемося. В таких умовах зараз живемо. Да, я думаю, що ми встигаємо продовжити, так і підемо в укриття. У всіх? Все. Іра, скажи, будь ласка, з якими найбільш поширеними фейками стикалася ти зараз, і з якими фейками стикаються сьогодні мешканці Кропивницької області України, і може навіть кілька порад, як цьому протидіяти? Найпоширеніше, що ми сьогодні спостерігаємо, і те, що торкається кожного і кожну з нас, це фейки, які спрямовані на те, щоб розганяти паніку, вводити людей в оману і створювати ось ту ситуацію, коли люди і так знервовані, вони переживають, і нагнітати ситуацію. Найелементарніші приклади – це коли свідомо вкидається інформація, наприклад, про те, що дуже потрібна, наприклад, кров певної групи, і це все розкидається по соцмережах, чати, це, мабуть, найбільше зло, і в мене багато часу на початках пішло на те, щоб от якраз по чатах моїх дітей, по чатах проектних спростовувати і давати посилання на перше джерело, що цієї потреби немає. Наприклад, вчора, от теж один з різновидів, коли повідомлення скопійоване вже невідомо від кого, та воно вже мандрує соцмережами, про те, що терміново потрібні родичі заможні або ж люди з грішми за кордону, які можуть підтримати дуже багато поранених у військовому госпіталі. І там конкретний перелік. Так, і контакти телефонів. Я особисто отримала такі повідомлення від своїх знайомих, від людей, які мають освіту, і знову ж таки провела інформаційну кампанію, спростувала, і людина цей допис видалила. Я запитала, звідки до вас дійшла ця інформація, який конкретно військовий госпіталь, тобто є певний алгоритм, як ми можемо перевірити, що це свідомий вкид, то людина відповіла, що від Куми. Сьогодні в нас ось ця позиція надійного джерела від знайомих, від Куми, грають з нами злі жарти. І дуже важливо, коли ми це людям пояснюємо. Я роблю це в такий спосіб, не публічно, а пишу в приват. У мене є заготовка цього тексту, і люди це розуміють. І їхня відповідь, що ми хотіли допомогти. Тобто, іноді ми стаємо такою зброєю у чужих руках, і в багатьох виникає питання, а навіщо це? Ну, це ж про допомогу. Чому люди реагують, це зрозуміло, кожен хоче бути корисним, можливо, хоч так. Це така імітація допомоги, бо краще б ви скопіювали допис, навіщо? Наприклад, про куди можна... Про ту ж саму кров, навіщо? Так, це про нагнітання паніки і про те, щоб посіяти зневіру, що ніби наша влада і відповідні структури щось не допрацьовують. Тривога – це, мабуть, найгірший помічник, який може бути от конкретно в цій ситуації військового стану і війни. І дуже важливо, коли ми з людьми комунікуємо. І, наприклад, коли люди сумніваються, чи вони можуть бути корисними комусь, то коли вони отримали такий алгоритм інфогігієни, я переконана, що моя знайома вже далі прокомунікує. І така мережа інфомедійної грамотності буде поширюватися. Тобто це така мишина робота, яку ми теж маємо як експерти проводити. Ще дуже важливо розуміти, що таким чином люди, які в лапках ведуться та реагують на такі повідомлення і починають писати дописи, розсилати, ви свого досвіду знаєте, щоб там якесь повідомлення розіслати, наприклад, 100 своїм друзям, це треба багато часу, тобто в людей він є, і вони його використовують не на користь нашої країни, поширюючи такі панічні настрої. І дуже важливо розуміти, що ми можемо бути як такі незалежні ЗМІ, які можемо про це написати. Власне, я це зробила і помітила, що дуже багато людей мені в приват подякували. Це про 8 некорисних дописів, які ми можемо робити. Їх підготували детектор медіа. І, відповідно, ми можемо людям підказати. Просто підказати. Вони це роблять не зі зла, а роблять це з такого простого поклику бути корисними. І дуже важливо розуміти, на цьому наголошує
медіаекспертка Оксана Мороз, навіщо це робиться ще? Збираються таким чином дані, на що можуть вестися українці, і що вкидати далі. Що зачіпає? Відповідно, аналітики можуть проаналізувати ці тенденції. До речі, така ніби на перший погляд патріотична, приваблива, естетична річ, яка поширилася в соцмережах. Ви всі бачили ці симпатичні аватарки з жовто-блакитним прапором, коли твоє фото обробляє фоторедактор і створюється красивий аватар. Відповідно, вже доведено, що це російський додаток, і якщо ви його використали, не застосовуючи певні засоби безпеки, то, відповідно, певна інформація вже про людей, які можуть це спожити, і невідомо, що вони далі поширять. Тобто це теж інформаційна зброя, і як вона може бути ще використана, ми, власне, сьогодні можемо бачити, яку шкоду грають необдумані дописи, необдумані поширення, і коли ми, можливо, несвідомо, та підігруємо тим, хто переслідує конкретну мету. Наступний тип таких повідомлень, та, бо різні є види фейків, тобто часто ж вони дуже грамотно їх формулюють, що ти розумієш, що там є якась доля правди, на яку вони можуть посилатися, але ти вже розумієш, що в сумі це створюється такий фейк, який має підірвати довіру до влади. Сьогодні це дуже ризиковано. Я особисто кільком своїм друзям приватні повідомлення про це писала і давала вже посилання, наприклад, на статтю Оксани Мороз, на такі авторитетні джерела, щоб люди могли це зрозуміти, бо іноді те, що ми можемо, знаєте, в емоціях написати, ми ніколи не спрогнозуємо, як це може відігратися потім уже в такому більш... На тисячах наших друзів. Так, політичному плані. Та от зараз треба бути дуже обережним інформаційно. Наступний приклад. Ми з вами спостерігали за геройським вчинком журналістки на російському телебаченні. І зверніть увагу, ми дуже чекали реакції росіян на те, що відбувається. І коли відбулася хоч якась акція, тим паче в журналістському просторі, всі колеги, навіть ті, хто в нас фахівці з медіаграмотності, вони на це відреагували. І знадобилось буквально навіть не доба, щоб люди зрозуміли, навіть менше, та вже почався такий аналіз. І я пишаюся тим, що наші експерти відреагували і відразу розсекретили, а що це відбулося. Давайте пояснимо, що це відбулося. Власне, є такий прояв, коли за допомогою таких інформаційних акцій, спланованих заздалегідь, формується певний меседж. Ми розуміли, що цільова аудиторія того меседжу не є жителі Росії, а є жителі країн Європи, Америки, тобто закордонна аудиторія. І те, що вона на плакаті не написала, хто має зупинити, та от конкретно цього ворога, бо зараз ми маємо розуміти, що він зараз такий образ, типаж ворога. Тобто не, а вона переклала відповідальність на конкретну людину. І це спроба трішечки себе вибілити, та що ми стали жертвою. І це теж такі прийоми, а ми з вами, українці, ми дуже співчутливі. Це видно на всіх рівнях, від локального до національного. І навіть наші військові, попри свою таку суворість, вони проявляють багато людяності. І ворог про це знає. Пам'ятаєте, в Ліни Костенко, «Спаси мене від моєї доброти», там є таке речення в неї в одному із... Творів. І це важливо. Це водночас і наша сила, і наша слабкість. Це було спрямовано на те, щоб зараз і увагу переключити, тому що, друзі, ця людина, я моніторила деякі сторінки тих, хто це поширив, назвав цю людину героїнею і так далі. На його сторінки, на її сторінці не було жодного допису, наприклад, співчуття до тих, хто страждає від авіабомбардувань, до жителів Маріуполя, до жителів Охтирки, Бучі. Вони є чіткі меседж, він спрямований на Україну, Європу і світ, що ми хороші. І він пішов віруситися. Але на своїй сторінці, в своїх соцмережах вона жодного слова ніде про це не сказала. Це треба розуміти. І десь, знаєте, ми розуміємо, що стратегічно навіть цей прояв з їхнього боку, це теж про нашу перемогу. Але як ми далі це інтерпретуємо, і ні в якому разі це не є героїзм. Героїзм – це якби весь телеканал,
в той момент вийшов і разом зробив свою заяву, але визнав, що ми теж винні. Угу. Оце важливо. А це от такі маніпулятивні речі. Ну і у неї там по цьому зверненні звучало таке їх заїждження з цієї фрази, ми за мір во всьому мірі, а ми же браття. Розумієте, ніхто не хоче бути поряд та, з людиною, яка вчиняє військові злочини, і ми розуміємо, що той ефір, він був попередньо записаний, і багато є обставин, які нас спонукають, знаєте, задуматися і не довіряти. За цей 21 день є багато підстав не довіряти, і, звичайно, тяжко бути в тому стані, коли ти маєш приборкувати чорного вовка, та, і плекати білого, бо українці, ми є нація, яка відстоює свої кордони, не тільки фізичні. І це нація творення, свідками якого ми сьогодні є, за яке заплатиться величезна ціна. Ми маємо бути стійкими, але водночас це добро, воно є, і це теж наша суперсила. Але ми поряд з цим добром, інфогігієна, медіакритичне мислення, воно дійсно допомагає. І в цьому нам допомагають і наші військові журналісти, і військові, які стають журналістами. І це дуже важливо. Споживати цю інформацію десь дозовано, але і, знаєте, ділитися певними відео, включеннями, давати їм, тим людям, які є в цій стадії зневіри або такої надзвичайної стривоженості, я це бачу по своїх близьких. Тобто я не можу охопити всю Кіровоградську область, але я можу подбати про своїх рідних і десь їм підказати, допомогти і дати їм посилання на той, наприклад, телеграм-канал, який їм буде в поміч, і вони не будуть довіряти черговим дзвінкам, знайомих. Давай тоді сформулюємо три коротенькі, можливо, поради. Особливо, я так розумію, що у мережах, да, важливо бути. Так, зараз соціальні мережі, да, це поле інформаційного бою. От коротенько, що, на що кожен користувач повинен звертати увагу? Перше, це на першоджерела. Звідки взята ця інформація, чи вона там є, треба не полінитися, перейти, перечитати і зрозуміти, так, скільки ще джерел, та, є основою для тієї новини або може того заклику. Друге. Та, перевірити контакти. Я це робила, наприклад, звідки перепущено? Та, з ситуації по нашому військовому госпіталю. У мене там є знайома волонтерка вам теж. Я передзвонила і переконалася, що там дійсно нічого не потрібно. І я таким чином, я особисто перевірила цю інформацію, а, наприклад, той ксерокс звернення, що там щось потрібно, виявилося, що це ще річної давності, на той момент то було актуально. Тобто третє, подумати хвилин 20, чи хочете, для чого ви будете перепощувати ту чи іншу інформацію, особливо, якщо в ній є заклик. Терміново, увага, поширте скрізь, там, скопіюйте, не знаю, поширте в усіх пабліках, тобто, якщо багато яка таких мета? Закликів, ви відразу подумайте, навіщо і що це дасть в результаті. От треба мати таку холодну голову зараз. От вчора, та, наприклад, це поширення про військових, воно скрізь пішло про київський госпіталь, незрозуміло який, і так далі. Це такі три прості кроки. Тобто, якщо не знаєте особисто, не поширювати. Конкретну, да, причину, конкретний заклад, просто краще не поширюйте. І четверта порада – перейти в соцмережі на профіль тієї людини, яка це поширює. І подивитися що яка її Facebook-історія. Там, якщо там одні рецепти, або ж профіль створений ось нещодавно, ви не бачите її соціальну життя, це теж уже тривожний сигнал, що за тим профілем є... Що той профіль може бути просто в оренді, як це зараз робиться. Я хотіла два слова сказати, по-перше, про наших журналістів в Кропивницькому і Кіровоградській області. Я особисто сильно пишаюся, тому що мало того, що ми об'єднались в одну телеграм-групу, і дуже, я бачу, спостерігаю, як росте рівень спокою, відміни всіляких тривожностей. І навіть іноді в гарячих дискусіях народжується і насправді люди ростуть професійно дуже сильно. А стосовно офіційних джерел, ми зробили чат-бот, який називається «Кіровоградщина на зв'язку» в телеграм-каналі. Ми там зібрали посилання на всі офіційні джерела, на канал телеграм нашого голови облдержадміністрації, на мас-медіа, які поширюють інформацію. То людина може зайти в телеграм, написати «Кіровоградщина на зв'язку» і зібрати, і побачити ті джерела інформації, які є валідними для нашої області. І це дуже важливо. Тож, друзі, бережіть свій інформаційний простір.